27 квітня Богуславський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав чергову благодійну допомогу – 1000 експрес-тестів від ТОВ ВП «Гранітний кар'єр». Зважаючи на те, що орієнтовна ціна одного тесту – це 300 гривень, це легенько сказати, то можна порахувати, скільки тут коштів. Але це дуже суттєво і дуже на даний час, зважаючи, що все-таки коронавірус дійшов і до Богуславського району, і прийдеться нам і обстежувати більшу значну кількість населення, зважаючи те, що перші признаки такі в нас відбулися саме на Великодні свята, це 18-19 квітня, то вже пройшли ті самі визначені, як кажуть, 7-10 днів. Якщо в когось появилися симптоми, тобто можна робити тестування і можуть бути вже перші якісь дійсно, тобто тести використовувати за призначеннями. Тому що ми знаємо, що тести це на виявлення антитіл, а антитіла виробляються на 7-10 день від захворювання. Тоді можна робити тестування. Якщо цього немає раніше, значить ми робимо тест, але ми завчасно знаємо, що результат буде негативний. І просто теж не хочеться, серце трошки болить, використовувати тести не за призначенням. Це вже наша друга зустріч, тому що перший раз ми оперативно спрацювали і привезли першу невеличку партію цих тестів. Але в зв'язку з тим, що наша корпорація «Комспек» працює не в одному районі, не в одній області Київській, Житомирській області, в зв'язку з цим було прийнято рішення централізовано придбати ці тести для того, щоб можна було проводити оперативно. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що зараз саме, як то кажуть, в АТО нульовий рубіж – це іменно тестування, виявлення тих людей, які є носіями цієї хвороби. І через що ми закупили централізовано, тести були доставлені, розтаможили їх і все остальне. І як би там не було, хочеться, щоб, чесно кажучи, я хотів би, щоб я вам все тести передав. Через деякий час ми забрали назад, тому що вони не потрібні мені. Але в зв'язку з тим, що ми розуміємо нагальність цієї ситуації, так що і в подальшому наше підприємство, наші працівники, будемо старатися ще надавати посильну допомогу. Зараз на даний час іде, згідно того вашого списку, процес формування і закупівля засобів захисту. Очки, маски, комбінезони, все. Тому що як би там не було, зараз ця продукція дуже востребована і на ринку є дуже багато фальсифікату. Через що не хочеться вести що-небудь і як попало, а щоб ця продукція була, як то кажуть, сертифікована і все. Як зазначив спонсор, ці тести – одні з кращих серед тих, що пропонуються сьогодні. Дуже важливо, щоб наші лікарі мали для своєї роботи продукцію перевірену та сертифіковану. Тут 40 пачок. Можете відкрити, все одно ж будете відкрити. Вам вже можна відкривати. Це інструкція, так? Так. Для цього не містяться отакі тести швидкі, так? І тут ще повинен бути буфер. А що? Зараз ми прийдемо. Оце береться ось суша буфер. І тоді згідно інструкції, значить, тут є така планшеточка, сюди капається капелька крові. Згідно інструкції, тоді тебе треба дивитися, чи одна, чи дві капельки капається буфера. І тоді показується результат, чи позитивний, чи негативний. По інструкції там тоді дивимося тут. Наявність тестів дасть можливість проводити тестування і медичним працівникам, адже саме вони перші стикаються з хворими чи носіями коронавірусу. Зважаючи, що про це навіть говорив наш міністр охорони здоров'я пан Степанов, що пізніше він зробить, можливо, десь і наказом, що кожних 5 днів медичні працівники будуть проводити тестування, зважаючи на те, що сьогодні медичні працівники, особливо наші первинної ланки, працюють фактично на передові з коронавірусом, тому що пацієнти, які звертаються, більше звертаються до лікарів первинки. І в нас саме в нашому центрі, з наших працівників створена мобільна медична бригада, яка і зараз вона перебуває на виїзді для забору матеріалів і працюємо. Якщо пацієнти звертаються до нас, що вони не повинні наче робити, але якщо приходять, ми пацієнтів додому не відправляємо, машину не їдемо, тому що пацієнт вже прийшов. Відповідно, ми в нашому визначеному кабінеті проводимо тестування. Надалі нам пішли на зустріч, виділили інфекційне відділення. Ми там сьогодні зайдемо, обладнаємо кімнату для того, щоб хворих на коронавірус ми обстежували не в нашій амбулаторії, а проводили обстеження в окремому
стоячі будівлі. Як зазначила Валентина Пивовар, за час пандемії в Богуславській лікарні було використано 14 тестів. І на сьогодні, завдячуючи спонсорам, медики Богуславщини мають 1170 тестів. Вірус дійсно не наш, це, як кажуть, зовнішній ворог, так як зараз і війна з Російською Федерацією. Зовнішні виклики для нашої держави зараз дуже актуальні і критичні. Але ми тільки коли розпочалася у нас карантин, ми зразу оприділилися, що необхідно для нашої медицини в Богуславському районі. І ми визначилися, спочатку ми пробну партію тестів купили, але в зв'язку з тим, що вони на ринку України досить обмежені і зачасту досить висока ціна їхня, ми зробили централізовані закупки. Поставки було здійснено з-за кордону, відповідно з усіма сертифікатами, відповідно до всіх нормативних документів. У наше підприємство ще знаходиться в Рокитнянському районі, то ми там також надаємо так же само посильну допомогу медичним закладам. При тому, що в нас є домовленості з Валентиною Дмитрівною Пивовар про те, що ми в разі критичної необхідності ми зможемо надавати і автотранспорт для доставки в місто Київ аналізів для проходження київської лабораторії. Зараз на даний час, згідно поданої їхньої заявки, ми формуємо допомогу у вигляді засобів первинного захисту. Це маски, рукавиці, захисні костюми, очки і те, що там є необхідність. Продовжується співпраця керівництва району та підприємств, що регулярно забезпечують наших медиків захисним одягом та дезінфікуючими засобами. Сьогодні медики Богуславщини отримали допомогу. Це 1000 експрес-тестів на коронавірус. Як зазначив Олексій Кобзар, найважливіше – це людське життя. Я особисто рахую, що людське життя, воно набагато дорожче. Тому що, проходячи службу в Збройних силах України в 2014-2015 році в АТО, я бачив на власні очі, що дійсно залізо воно є і буде. Матеріальні цінності так само, а людське життя, воно вже, кажуть, повернути його неможливо. Так що в цьому плані ми вкладаємо кошти у здоров'я наших людей. І як сказав наш голова об'єднаної територіальної громади Дяченко В'ячеслав, що людське життя, воно саме дорожче. І тим більше, що ця компанія наша не для піару. Наші лікарі мають бути захищені. І засобів індивідуального захисту, і експрес-тестів має бути вдосталь. На жаль, є інформація від вірусологів, що ця хвороба буде повертатись. Тому хай краще цих засобів буде про запас. В такий важкий час важливо дбати про медицину. Сьогодні вже перший приклад того, що у нас у Щербачницях склався такий негативний один випадок, так, і ще може все бути, так, нам треба бути готові. Ми, коли вводили карантин в державі, ми були не готові. У нас було ні тести, ні масок, ні костюмів. І сьогодні розуміючи, що мої друзі, колеги, лікарі, які сьогодні працюють, і хворі приходять, і не всім вже тести ставлять, то хоча б тести були, щоб достатньо кількості, щоб лікар сам мог себе перевірити, щоб потрібна сестра та сама, бо вони сьогодні на передовій. Я звернувся один раз, два, тепер ті, хто вже допомагав, вони самі дзвонять. Вячеслав, що треба допомогти, яка треба допомога? Ти сонячні батареї, завезли маски, очки, знов дезінфікуючі засоби завезли, знов дзвонять, що вже потрібно. Ми ще з головним лікарем Дмитром не вирішуємо, що потрібно. Сьогодні ми бачили, що Богуславський кар'єр допоміг один раз, другий раз, 1000 тестів, це дуже велика така допомога і суттєва. І ще ми написали з них з листом. Вони зараз шукають костюми захисні, костюми для лікарів, ще шукають маски захисні і окуляри, те, що таке необхідне. Тобто ми думали, що вони його сформують такий, що воно було сертифіковано, казав директор кар'єра, щоб воно було в належному стані, щоб могло його було використовувати його і не фалюватися. Люди трошки розслабились, подумали, що все, його ж не це ворог невидимий, бо якщо на сході ми його бачимо в окопі, стріляють, то тут його немає. Вроді то є, а його немає. І я думаю, люди починають потроху звикати, думають, що все хорошо, все буде. Та ще той період, термін поберегтися, і недаром сьогодні весь світ бережеться. Ще може, якби це тільки в нас воно було, на жаль, воно сьогодні все кругом. Треба до цього ставитися дуже з таким відповідальністю. І я, користуючись нагодою, хочу через телебачення, звертаюся до всіх жителів міста, громади, району, будьте уважними. Не підривайте.
підводьте під риску себе, своїх близьких, рідних, сусідів і друзів, дітей. Давайте добудемо цей карантин. Він, я думаю, з 11 травня він вже буде зменшений. На певні відкриваються там заходи, значить працювати, фінансувати певні підприємства. І трошки і ми зможемо вже більш-менш працювати. Але треба дотриматися тих мір безпеки, які сьогодні повинні бути. Коли був змонтований сюжет про спонсорську допомогу, в телефонному режимі ми зв'язалися з директоркою ЦП МСД Валентиною Пивовар щодо результатів тестів на виявлення коронавірусу по селу Щербашинці, мешканці якого контактували з попередньо виявленим хворим. І ось що вона нам розповіла. Аналізи, які ми забрали на минулому тижні в п'ятницю, було обстежено 8 пацієнтів, ще плюс додатково. Ми отримали вчора вже ввечері результати. Значить, по двох пацієнтах позитивні результати, 6 пацієнтів негативні результати. В пацієнтах, які ми забрали мазочки вчора і в неділю, понеділок і неділя, сьогодні вчора одвезені в лабораторний центр, результати очікуємо. По спонсорській допомозі можу вам ще додати, ми тільки що отримали від Гавриленка Петра Миколаєвича безконтактні термометри, автоматичні безконтактні оприскувачі для обробки приміщення і автомобілів, респіратори, ФФП2, лікчеві дозатори для антисептиків і халати одноразові. Також народний депутат Тарасенко Тарас Петрович також надав нам допомогу, щитки захисні і комбінезони ізоляційні багаторазові.